Охоронна система панпес розказує, як вона працює. От, допустимо, ви поклали додому охоронну систему панпес і заходять до вас бандіти, грабітелі, починають ходити там в зуті, матюкаються там, граблять все, і бачать, вдруг лежить така собачка з такими лапками, з такими вушками, і їм стає просто отак, от по-людськи неудобно, що собачку за це наругають. Собачка получе за це піздюлей, що пустила бандітів. Вони лишають золото, все, гроші лишають і уходять. Так що я кладу такій системі.